Верховна Рада підтримала відставку Олексія Резнікова з посади міністра оборони. За це проголосували 327 народних депутатів. З парламентської трибуни Резніков відзвітував про 552 дні роботи на чолі оборонного відомства в умовах повномасштабної російської навали. Заявив, що за цей час на озброєння прийнято більше 200 зразків західної зброї, більше 30 моделей українських дронів, а час прийняття на озброєння скоротився з 2 років до кількох тижнів. Нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк повідомив, що призначення Рустема Умєрова на посаду міністра оборони України розглянуть вже у середу. На цю посаду нині голову фонду держмайна рекомендував президент Володимир Зеленський. Сигнал союзникам і ворогам, що Україна не поступиться Кримом. Так здебільшого реагує світова преса на кандидатуру Рустема Умєрова в якості міністра оборони. Медіа у Сполучених Штатах зауважують на чеснотах Умєрова як професійного перемовника. Він був у складі української групи на переговорах у Стамбулі навесні минулого року. Потім брав участь у переговорах щодо звільнення командирів гарнізону «Азовсталь», тримав зв'язок з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом та наслідним принцом Саудівської Аравії Мохаммедом бін Салманом. Він був ключовим представником України на мирних переговорах з російськими дипломатами в перші місяці війни і був одним із кількох людей, разом із російським олігархом Романом Абрамовичем, які, як повідомляється, мали симптоми отруєння перед переговорами у Стамбулі. Призначення Умєрова означатиме глибшу інтеграцію кримськотатарської громади до процесу прийняття рішень у Києві. Це також ясно вказує на непохитну рішучість України повернути Крим. Британські медіа, зокрема «Економіст», зауважують на несприйнятті Рустемом Умєровим корупції, позаяк він не фігурував у жодному подібному скандалі. Ба більше, улітку минулого року він очолював тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з питань моніторингу отримання західного озброєння. Пан Умєров розглядається як компромісний кандидат, лояльний адміністратор, але також шанований деякими активістами боротьби з корупцією. Арабські медіа, зокрема «Аль-Арабія», радше зауважували на тому, що Рустем Умєров у разі призначення стане першим мусульманином на чолі українського міністерства. Різко поділилися в оцінках турецькі медіа. Видання «Харіджі», яке вважають проросійським, спробувало пов'язати Рустема Умєрова з Фетхуллахом Гюленом і рухом Фето. Через американську освіту Умєрова та навіть його навчання у Кримській гімназії для обдарованих дітей. Решта турецьких медіа відзначають Рустема Умєрова як першого кримця, який, ймовірно, очолить міністерство в Україні. Легендарний Азов звитяжно повернувся на фронт. Під проводом командира 12-ї бригади спецпризначення Дениса Прокопенка взяли штурмом одразу 4 ворожі позиції. Як зазначили у прес-службі Азова, це сталося 23 серпня. У стрілецьких боях та вогнем артилерії знищено 13 окупантів, 12 поранено, а ще 2 захисники взяли у полон. Зазначається, що їх одразу передали компетентним органам для подальшого обміну. В ході проведення наступальної операції особовий склад 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» проявив себе рішуче, мужньо та вкрай професійно. По завершенню операції нам вдалося покращити тактичне положення на глибину до 400 метрів та 500 метрів по лінії фронту.
Близько 3 тижнів тому в командуванні Національної гвардії підтвердили, що легендарна бригада «Азов» повернулася на фронт і тримає рубежі на Луганщині, а саме в районі Серебрянського лісництва, де російські окупанти намагалися йти у наступ. Саме в серпні, після повернення з Туреччини, «Азов» знову очолив командир та оборонець Маріуполя Денис Прокопенко. Якомога частіше навідуйтеся до родин політв'язнів, щоб ніхто з їхніх дітей і близьких не залишився без опіки. З таким закликом до співвітчизників в окупованому Криму звернувся голова Меджлісу Рефат Чубаров у другу річницю затримання росіянами Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Чубаров нагадав, що більше 120 кримських татар нині є заручниками у російській неволі, а їхні родини потребують підтримки. Будь ласка, бувайте в них вдома, допомагайте їхнім дітям. Вся ця темрява, всі ці біди, вони обов'язково закінчиться. Ми знову всі обнимемося у звільненому Криму. Більше жодних кіровських, совєтських і красноперекопськів. Президент підписав закон, який передбачає декомунізацію міст і сіл у Криму та новий районний поділ півострова. У представництві президента України в Криму уточнили, що рішення, ухвалені парламентом ще у 2016 та 2020 роках, наберуть чинності наступного дня після публікації. Закон, підписаний президентом, також доручає Кабінету міністрів протягом місяця визначити межі та адміністративні центри територіальних громад в Криму, а протягом 3 місяців утворити адміністрації нових районів та внести на розгляд парламенту законопроєкт про особливості відновлення публічної влади в Криму після деокупації.